поспівчуваю росіянам, хоча співчуття як такого до них не маю, але ну, я представляю, уявляю, яке почуття люті в них викликало це відео, коли опечені війною міста за півроку відновлені до доволі хорошого стану, в даний момент це на Київщині. А росіяни без війни, без бойових дій на території, живуть в халупах, в сараях, біля розбитих доріг і залишаться там так само жити, хоча на більшій частині території Росії жодних навіть натяків на бойові дії ніколи не буде. Росіяни, співчуваю, поплачте, утріться, ну і далі терпіть, бо ви така нація і такий над вами президент. Ну а ось злі нацисти роблять ось таке на Київщині. А якби Русня забралася з інших регіонів, зробили б точно таке саме і в інших регіонах України. Ну, так ми і робимо. Дійсно, ми постійно згуртовуємося для того, щоб швидше відновити все і швидше перемогти. Ось, знаєш, я ще згадала кадри з пропагандистських недозмі. Пам'ятаєш, як вони кричали, що 10 жовтня вони обстріляли наші мирні населені пункти і потім тішилися цим, а буквально за кілька годин ми все відновили, і електропостачання, і водопостачання, у нас все запрацювало. Буквально пройшло 3-4 години, і життя знову розпочалося. Воно і не закінчувалося, але все ж таки, ну, деякі українці без світла, до прикладу, були. Ось тоді росіяни дійсно почали кіпішувати, як так, говорили там військовим експертам, ви ж говорили, що потрібно мінімум 2-3 дні для того, щоб відновити інфраструктуру на території України. А ні, ми просто за 2-3 години все мінімум відновили. Ну, у деяких населених пунктах там на пару годин більше довелося попрацювати над тим, щоб відновити. Але ми це зробили, ну, максимум за 5 годин, якщо взяти в цілому всю територію України. Вони були в шоці, вони шоковані, наскільки ми не зламні духом і настільки швидко наша влада вміє все робити для того, щоб українці проживали і надалі більш-менш спокійно в умовах війни, в реаліях сьогодення, коли у нас вже 235-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, ну і вже 8 років війни. Ну і, до речі, ось приємно відзначити, що навіть користувачі і глядачі з інших країн світу, наприклад, є постійний користувач Ельшан Циферов, він з Азербайджану і пише «Я українець» і ставить знак оклику, хоча він живе в Баку, наскільки я розумію. Тому от воно таке єднання, от воно розуміння, що Україна – це просто, ну, по суті, відносно невелика пострадянська країна, яка просто хоче жити своїм життям, просто хоче обирати самі, куди йти, а не слухати хворого діда з ядерною зброєю і імперськими амбіціями, чи іншого хворого діда тільки з вусами, чи ще 5-го, чи 25-го. Хочемо жити в своїй країні, для себе інтегруватися з цивілізованим світом.